Наталія разом із трирічним сином прийшла на заняття у ком'юніті-центр. Каже, поки створювала малюнок на шопері, син разом з іншими дітьми малював фарбами. Малювала дівчинку, квіти, свої емоції, які хочуть передати, що ми дійсно з України і ми хочемо жити в Україні. А дитина моя малювала гарбуз. Їх запросили, вони малювали яблуком. Це для мене було вперше, бо я не приходила сюди. Мені дуже сподобалося, емоції, гарно все. Місцева жителька Майя каже, заспокоюється завдяки заняттям з психологом. Говорить, також долучилася до розмальовування шопера. Квіточки такі намалювала, і трафарет там розмалювала таке. Таке скромне, не дуже розмальовувала ту сумку, все нормально. Емоції дуже хороші, заспокійливі. І є де розраду оцю зробити, трошки от цього, що там стріляють, що там десь щось вибухи якісь, то тут можна трохи за це все забути. За словами фахівчині з психологічного здоров'я Міжнародного медичного корпусу Людмили Романенко, тема заняття – мотивація та самодисципліна. Говоримо про якісь психологічні аспекти, і вони отримують якусь свою поробку, якийсь витвір, свій власний шедевр, і це найголовніше. І вони отримують і красу, і задоволення, і це мотивує їх приходити ще. Це така, знаєте, індивідуальна ситуація успіху. Ком'юніті-простір створили, щоб жителі села змогли отримувати культурні та соціальні послуги, розповідає голова громадської організації «Зеленогайські ініціативи» Юлія Учень. Облаштовували центр протягом 4 місяців. Ком'юніті-центр відкритий за допомогою благодійного фонду, це DCI, Молодь України та Українська освітня платформа. Заходи в цього ком'юніті-центру – це не лише якісь арт-терапії, це правові допомоги, оформлення, якісь консультації, тобто це великий такий збір заходів. Сьогодні йде розвантаження для жінок психоемоційне через майстер-клас, тобто малювання шоперів. Також це дітки. Батьки прийшли, дітки займаються окремо. У селі Зеленигай та Оленівка проживає понад 800 людей, серед яких 167 – діти, яким потрібне місце для відпочинку та розвитку, розповідає староста Оксана Гнитько. Маємо на сьогоднішній день таку гарну, світлу, велику кімнату, якої у нас не було, тому що споруда була розрушена військовими діями. І сьогодні це начебто й маленьке, але таке досягнення, яке дуже потрібно для нашого населення. Працює ком'юніті-центр щодня. Заняття з психологом відбуватимуться щочетверга, говорить Людмила Романенко. Я українка. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.